військовий або оборонний бюджет нашої країни. І він, відповідно до позицій, які відображені в стратегії нацбезпеки, а також військові доктрини нашої країни, це 5% від ВВП і на безпеку і оборону, а на саму оборону десь біля 3% від ВВП. 5% від валового внутрішнього продукту, який уряд прогнозує на наступний рік, це порядка 113 мільярдів гривень. Це великі цифри. Ви скажіть, за вашим аналізом, це вистачає нам? Із цієї суми 100 мільярдів. Прийнято рішення, повинно бути профінансовано виключно з загального фонду бюджету, а інша сума додаватись за рахунок спецфондів і державних гарантій. Це величезна сума в умовах нашої країни. Але, безумовно, співставна з російським бюджетом, це дуже мало. Але щодо планів, які пророблені на РДО, це вистачає? Той мінімум, який дозволяє нам протистояти агресії. І з цього ресурсу ми повинні не тільки забезпечити, в тому числі, що дуже важливо, підняття зарплати нашим військовим. В першу чергу тим, хто буде підписувати контракт з Збройною силою, Національною гвардією. І ми ставимо задачу, щоб мінімальна зарплата військового була не менше 7 тисяч гривень. Тому що інакше мотивації підписувати контракт практично не буде. Це нульова позиція. І над цим ми повинні працювати. Цьому повинен бути присвячений бюджетний розпис. З іншого боку, нам знову треба розраховувати на власні сили, і тому нам потрібна нова зброя. Нам, як ми з вами на початку нашої розмови говорили, треба посилити протиповітряну оборону нашої держави. Нам потрібно посилити ракетний потенціал нашої країни. Та ж сама аерокосмічна розвідка тощо. Тобто все, безумовно, це достатньо коштовні речі, і вони потребують достатньо значного ресурсу. Але, безумовно, для того, щоб дати відсіч будь-яким загрозам, цей ресурс ще треба буде збільшувати.